Скільки коштує новорічний стіл? Цього року його вартість для сім'ї з чотирьох людей зросла на понад 8%. Про це свідчать дані Національного наукового центру Інституту аграрної економіки. Які ж ціни зараз напередодні новорічних свят і чи є ажіотаж серед покупців? Наша кореспондентка Олена Логінова вирушила на один зі столичних ринків, аби купити продукти до святкового столу. А от оглянути ціни запросила економіста Андрія Новака. Передноворічні закупи. Що українці готуватимуть на новорічний стіл цього року? Я дуже люблю качечку з яблучками, салат з крабових палочок, сало і холодець. Курка буде, мабуть, свинина, картопля печена. До нового року залишаються лічені дні. Господині вже збираються за покупками до магазинів та на ринки. На закупи вирушила і я. А допоможе мені в цьому людина, яка точно знається на фінансах та цінах. Пан Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Вітаю. Вітаю. Перш за все з Різдвом Христом і з Новим роком вас. Взаємно. Вітаємо і вас. Дякую. Пане Андрій, ну що ж, починаємо наші покупки. Давайте. Зробимо такий сміливий крок. І спершу ми з паном Андрієм направляємось прицінюватися до овочів. Вибираємо моркву, цибулю, картоплю, бурячок, до новорічних салатів. Що ви можете сказати про ціни? От просто кілька слів охарактеризувати те, що ви бачите останнім часом за цей рік. От просто як споживач, наскільки вони зросли? Ціни, безумовно, що зросли. Це об'єктивні обставини. Ми повинні розуміти, це не тому, що у нас в Україні щось особливе і ростуть ціни у нас. Я вам скажу, зараз рекордні показники інфляції і в Європі, і зокрема в Єврозоні, тобто в країнах, які входять в Єврозону, і в Сполучених Штатах Америки, і в Канаді. А яка цього року у нас в Україні інфляція в порівнянні з минулим роком? Є позитивна тенденція? Ну, на сьогодні дані офіційні, в цьому році ми маємо інфляцію в Україні 4,5%. Тобто це ріст цін на всі товари і послуги, які є на нашій території. Це є зменшення інфляції, темпів інфляції порівняно з минулим 22-м роком. Зупиняємося біля прилавку пані Фаїни. Жінка якраз відпустила чергового покупця. А скажіть, будь ласка, як по цінам? Чи підвищилися ціни останнім часом, особливо от напередодні свят, напередодні Нового року? Так, особливо подорожчала картопля. Картопля сильно подорожчала. Морква подорожчала. Буквально це в пределах 2 тижнів. А тепер будемо вибирати овочі до новорічного столу, в основному для салатів, те, що найбільше популярно. Ну, в принципі, це так. В основному у нас... Чуби. Давайте, чуби, да. Що вам треба? Бурячок, моркву. Вам потрібно. Так. Морква у нас по 30, так, і бурячок? Так, бурячок, так. Ось це вам потрібно. І даю вам... Нам ще, так, да, пару цибульок, картоплі. А от щодо свіжих українських огірків до столу, то їхня вартість кусається. 150 гривень за кіло. Взяла лише 3 штучки. 85, да? Так, виходить 137 гривень. 137 гривень. Два блюда у вас є. Так, у нас вийшло овочі для салатів і огірки українські до новорічного столу на 137 гривень. У м'ясному корпусі, на відміну від овочевого ряду, ажіотаж найбільший. Хоча м'ясо серед лідерів здорожчання у цьому році. Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, що у вас, яку ціну? Давайте от зі свининки почнемо. Зробу ж таке популярне. Свининка 175 лопаточка і задня 180 гривень. Надпочечник 185. Ось такий біточок на кості 185. А скажіть, а ціни перед святами підвищилися? Свининка не, ні, говядинка підвищилася. З тим, що говядини немає ніде, вона подорожала. Людей зменшило на базарі. Зрівняно з тими годами, то цей рік мало людей. Купую до святкового столу кілограм ось такої свинини. Ми взяли кілограм свинини трохи більше, на 200 гривень. Андрію, що можна сказати от про ціни на м'ясо, наскільки збільшилося за цей рік? М'ясо і м'ясопродукти зросли на 13%. Ну, для порівняння риба і рибопродукти лише на 3%. Яйця в цьому році, після величезного стрибка у 22-му році, яйці в цьому році дали рекордне зниження 20,5% мінус. До речі, зменшились в ціні олія приблизно на 10%, на 10% зниження ціни на овочі, на 5% зменшились фрукти.
А на десерт обираю традиційні фрукти до новорічного столу – мандарини. Я от взяла мандаринів кілограм. Зараз перевіримо. У нас рівно кілограм. І оце в мене вийшло на 120 гривень кілограм мандаринів. А от що можна сказати про наші перспективи фінансові на Новий рік? І чи вистачить у країни ресурсів? В основному це російське ж ІПСО про те, що хтось в світі втомився допомагати Україні, Україна буде менше отримувати допомоги і військової, і фінансової. Все це неправда. По факту ми маємо закладені в бюджетах і міжнародних фінансових інституцій, і десятків країн світу, які нас підтримують, і в централізованому бюджеті Європейського Союзу. Всі заклали допомогу Україні, і вона більша, ніж у 2023 році. Тому не тільки перші місяці 2024 року, але й весь 2024 рік Україна з фінансової точки зору пройде спокійно. А тепер підіб'ємо підсумки наших закупок. Я взяла далеко не все, але найнеобхідніше. Овочі, м'ясо, ковбасу, яйця та фрукти. Усього в мене вийшло 800 гривень. Це не враховуючи напої та солодощі. Андрію, так. Скоро Новий рік. Що побажаємо українцям? Я хочу побажати три речі. Перше – перемоги. Друге – великої перемоги. І третє – нищівної перемоги Збройних сил України, всієї України над нашим ворогом. Слава Україні! Героям слава! А ще вірити в найкраще та обов'язково підтримувати наші Збройні сили. Це, напевно, найкращий фінансовий внесок у нашу перемогу. Олена Логінова, Василь Міновщиков, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.